У місті Мукачево вже декілька років поспіль залишається проблемне питання паркінгу. Через брак паркувальних стоянок водії вимушені залишати транспорт в різних, не завжди дозволених місцях. Рух машин дуже ця парковка мішає, тому що вони фактично впритик один колоколю в центрі міста. В других містах, де парковки такі, там, наприклад, вулиця Стара Кірова, тепер Недиці, по-моєму, називається. Там по лівій стороні стають машини, я не знаю, чи їм то дозволено чи не дозволено. І там проїзд для машин взагалі маленький. У місті не вистачає як безкоштовних паркомісць, так і тих, за які потрібно сплачувати. Містяни кажуть, що потрібно збільшити їх кількість та зробити зручнішими для водіїв. Парковка повинна, вони повинні бути, відведені місця повинні бути. Ну, якби, то так би місто як центр, воно повинно бути якби так розгружено все. Саме краще, якби було десь якесь, знайшли місто тут в центрі міста, недалеко від центру, щоб там була парковка. От, наприклад, як щодня, да, є, там машини заїхали, поставили машину фактично в центрі міста, так? Нікому не мішають машини, не руху, то намного краще. Платна парковка має бути, напевно, всюди в місті. Просто якось поділена на різні зони, щоб десь було в центральних частинах дорожче, на районах десь дешевше. І тоді це може дасть змогу збалансувати кількість автомобілів. Так? І, ну, взагалі це питання про розподіл цього міського простору між альтернативними видами пересування, таких як велосипед чи громадський транспорт. Андрій каже, що платні стоянки мають свої переваги. І, на його думку, такий вид паркінгу буде зручнішим та кращим для мукачівців. Плюси платної парковки в тому, що вони, якби тій людині, якій можна не брати машину і пройтися з точки А в точку Б 10 хвилин, то це можна зробити пішки, або якщо зайнятися, наприклад, розвитком там велосипедами, під здачу, так, що можна, людина доїхала до якогось пункту і з того пункту вже пересувається на самокаті або на велосипеді. Територіальне місто в змозі запровадити такий проєкт, але наразі більшість ділянок йдуть під забудови. Насправді є для цього місце, можна якісь виділяти території під забудову багатоповерхових паркінгів, але мені здається, що спочатку треба почати з вулиці, скласти, перерахувати всі машини, зробити якусь аналітику, а потім уже думати, де це раз і чи потрібно будувати це два. Сподіваємось, що зовсім скоро місць для паркування стане більше, а машин, залишених на узбіччях, буде менше.